Також маємо нову суддю Конституційного суду. І про все це ми далі поговоримо, наскільки рішення були ухвалені без порушень, власне, про персоналії і персони. Михайло Жернаков, голова правління фундації «De Iure» з нами на зв'язку. Михайло, мої вітання. Вітаю вас. Давайте для початку почнемо ми з нового генпрокурора. Йдеться про Андрія Костіна, екс-нардеп від монобільшості, людина для влади далеко не нова і не знайома. Що скажете про це призначення? Чи все відбулося гладко? І чи виникають у вас, в антикорупційників, питання до нового генпрокурора? Ну, питання гладко – це питання відносне, звісно, я думаю. По-перше, пан Костін відомий тим, що блокував судову реформу неодноразово на позиції голови Комітету з правової політики та правосуддя Верховної Ради, як законопроект про перезапуск Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Кілька разів вони переписували, рекомендували те, що фактично зберігало контроль судової мафії над процесом. Так і законопроект про ліквідацію абсолютно ворожого окружного адміністративного суду міста Києва більше 15 місяців блокував комітет Костіна за його безпосередньої участі. Цей розгляд цього законопроекту, тобто, вдумайтеся, невідкладний президентський законопроект про ліквідацію того суду, який є просто посольством ворога в державі, який нам, окрім всіх рішень антиукраїнських, які він виніс, ще й намагався повернути і майже провів через систему рішення, яке прийнято вже було фактично, про повернення Януковича в крісло президента в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це ми мало говоримо, хоча могли би і мали би говорити набагато більше. Так от, абсолютно ні разу в порядок денний навіть не поставив пан Костін цей президентський законопроект, не кажучи вже про рекомендацію його там до якогось читання. От, крім цього, він вилетів з конкурсу, до того самого конкурсу до САП, про який ми всі вже говорили неодноразово. Причому з формулюванням він не пройшов перевірку на доброчесність як політично залежна особа. Тобто комісія не рекомендувала його на заняття посади заступника генпрокурора, керівника САП, а депутати, 299 депутатів, вважають, що він абсолютно достойний при цьому займати посаду генерального прокурора. Ну, це також, як мінімум, нелогічно. Тому от така картина складається. Це окрім, я вже не буду зупинятися на претензіях, які були в представників громадськості до пана Костіна з приводу того, що він не задекларував дохід від продажу двох квартир, отримав від держави житло, при тому, що декларував мільйонні доходи і так далі. Так, а чим зумовлена така політична живучість нового генпрокурора, попри те, що є купа претензій до нього? Хто йому допомагає? Чи це просто людина, яка, в принципі, вийна? Називають його пов'язаним з, це, власне, і сам Єрмак. З Єрмаком, так, з паном Андрієм Єрмаком. І сам Єрмак про це каже, що вони добре знайомі, і він його там знає, рекомендує і так далі. Хто ще каже, що вони куми, я не знаю, наскільки це достовірна ця інформація, але те, що вони прямо пов'язані, це ніхто не оспорює, навіть ці самі особи. Зрозуміло. Давайте нарешті поговоримо, що це сталося на спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тому що, даруйте, серйозний і важливий добір начальника цього відомства перетворили, даруйте, на цирк на дроті, який тривав не один місяць. Зрештою, ми маємо очільника цієї структури. Давайте для початку скажемо, чим важливо обрання голови такої структури, не тільки для боротьби з корупцією, наскільки я розумію, це чітка вимога і від Європейського Союзу. Це була чітка вимога всіх і вся, насправді. Вже особисто президент Байден ставив підпис під декларацію спільною з письмовою з президентом Зеленським про те, що прокурор буде призначений, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, призначений скоро. Це було, нагадаю, 1 чи 2 вересня, коли Зеленський був у Білому домі. От, і це вже на той момент вийшло на настільки високий рівень. От можете собі уявити, з тих пір вже майже рік ми призначаємо керівника САП, сьогодні нарешті призначили. А взагалі більше 2 років тривав цей конкурс. Тобто в нас закінчаться світові, якщо далі так піде, в нас закінчаться світові лідери і міжнародні статуси України. До речі, прив'язаний до статусу кандидата був також, це одна з умов отримання статусу кандидата. Тобто це абсурд, коли насправді досить технічна історія, хоч і важливого органу, відбору керівника,
Вона впирається, і про неї говорять, не знаю, Урсула фон дер Ляєн, світові лідери, які приїжджають, президент Байден підписує якісь документи. Ну просто це, ну ми вибачайте, виглядаємо просто в очах всього світу якоюсь нацією, по-перше, тих, хто не розуміє, що їм самим потрібно, по-друге, якоюсь нацією наперсточника, даруйте за термінологію, яка намагається всіх обвести навколо пальця, при тому, що всі прекрасно розуміють, що відбувається, і розуміли від самого початку. Тому, ну, от, просто хотілося би винести від цього уроки і змінити процедуру в законі, щоб, тому що, ну, такої ганьби вдруге, я думаю, нам нікому з нас не хочеться переживати. І щоб забрати політично залежні фігури, таку як, наприклад, Катерина Коваль, яка, ну, руками просто її, татарови і решта, хто саботував цей процес, робили абсолютно, ну, неприпустимі речі. По-друге, це ви говорите про, ну, голову все-таки конкурсної комісії, яка, власне, і добирала голову САП. Давайте глядачам скажемо, тому що давайте про неї не забувати, яка придумувала будь-які відмазки, вибачте, будь-які причини, кіт негодований, там щось іще, якісь там рішення окружного адміністративного суду, які не набрали законної сили, того самого, до речі, ворожого суду, який, про який ми вже сьогодні говорили. Ну, тобто, це рівень, вибачте, деградації моральної і інтелектуальної пані Катерини. Може, вона такою і була, звісно, але я повторюся ще раз, її звати Катерина Коваль. Ми маємо не забувати про таких людей і їхню роль в історії, тому що великою мірою її руками, хто б це не був, ну, не стояв за лаштунками цих процесів, її руками це все робилося. Тому ми маємо всі пам'ятати цих людей і не допускати жодним чином їх до прийняття будь-яких інших важливих рішень будь-коли. Я тут мушу лише ремарку зробити. Якщо пані Катерина має бажання свою позицію оприлюднити чи долучитися до Етеру, то ми з радістю поговоримо, бо у нас є багато питань до пані Катерини Коваль чи Коваль, даруйте, не знаю, як правильно наголос. Неодноразово я вже писав і звертався, і тегав, ну, щось не дуже хоче пані Катерина спілкуватися. Я розумію ваші стандарти, що ви мусите про це зазначити. Ну, от, буду радий подискутувати, але, ну, не думаю, що там буде багато змістовної розмови. Добре. Я так розумію, що епопея з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою завершилася і почнеться, напевно, нова епопея з НАБУ, з Національним антикорупційним бюро. А що у нас там? Обезголовлене відомство залишається? Я не помиляюся, Ситник вже ж пішов і ніхто не прийшов? Так, ще з квітня місяця він уже не є директором НАБУ, зараз виконує його, наскільки мені відомо, виконує його обов'язки перший заступник Гізоглава. І так, дійсно, дуже важливо зараз, і це також є, до речі, в нашому в рішенні Європейської комісії, Європейської ради про надання нам статусу кандидата, що невідкладно має бути розпочати і завершений конкурс на директора Національного антикорупційного бюро. Ну, бо це дві інституції, які разом із антикорупційним судом складають от таку триланкову систему, нову, новітню, побудовану боротьби з корупцією, стоп-корупцією, і вона лише тоді буде повністю ефективною, коли всі відомства працюватимуть злагоджено, коли матимуть очільників незалежних, і коли, ну, на них ніхто не буде впливати, і в тому числі на процес призначення керівників цих відомств, ну, мається на увазі впливати незаконно, не мали би. Я так розумію, що САП тривало все 2 роки, ви кажете, з НАБУ стільки, напевно, буде тривати? Чи довше? Я сподіваюся, що це буде набагато більш безболісний процес, але побачимо, як воно буде далі, враховуючи, що ми маємо вже незалежного керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Можливо, вибір керівника НАБУ, ну, скажімо, підвищуються ставки і щодо вибору керівника НАБУ, але все ще сподіваюся, що нам не забракне мудрості, ну, принаймні, не показувати і не проявляти те, що ми проявили як країна на конкурсі до керівника САП. Добре. Ще одне призначення, воно мене дивує, просто як громадянина України, я недалеко не юрист, йдеться про нову суддю Конституційного суду України Ольга Совгиря, екс-нардепка від «Слуги народу» нею стала. У моїй логіці суддя – це людина, яка не була в партії жодній, яка не мала стосунку до жодної політичної сили, яка є незаангажованою. Чи можна говорити про ангажацію пані Ольги після того, як її кар'єра пішла догори? З нардепки, з юристки до тепер судді Конституційного суду.
Слухайте, і судді загальної юрисдикції, то що раніше називалося, та і судді Конституційного суду. Ну, логічно, що вони мають бути безсторонні, а безсторонні і мають бути незалежні. Та це означає, що вони не мають проявляти прихильності до будь-яких груп інтересів, не тільки політичних, а й, наприклад, профспілок, і про це прямо зазначено в законі, в профільному законі про Конституційний суд, що суддею не може бути Конституційного суду особа, яка не просто там має представницький мандат, не просто є членом партії, а яка проявляє навіть політичну прихильність. Там є таке формулювання в законі. Тобто, очевидно, що людина, яка є заангажованою політично, не може обійняти посаду судді Конституційного суду, і про це прямо написано. Депутати ж спочатку її призначили, потім наступним рішенням зняли, забрали в неї мандат. Тобто, навіть формально, ну, тобто, окрім того, ідея закону ж не в тому, що там формально було чи не було на момент призначення. Хоча, повторюся, і на момент призначення формально вона була народною депутаткою. Депутати порушили, прямо порушили норму закону частину 3 статті 11 про Конституційний суд. Але ідея в тому, щоб туди не потрапляли залежні, заангажовані політично люди. Людина 3 роки пропрацювала депутаткою, представницею Верховної Ради в Конституційному суді, заступницею голови комітету. І найцікавіше, що ну і її ж призначають всупереч у цій нормі суддею Конституційного суду. Найцікавіше, що вона сама проходила конкурс, тобто призначення її, воно суперечить Конституції і закону, і нашим домовленостям з ЄС. Конституції, тому що конкурс в лапках, який вона проходила в своєму ж комітеті заступником голови, якого вона є. І цей конкурс, знову ж таки, в лапках не перевіряв навіть відповідність формальним вимогам, які є в Конституції. Один з конкурсантів, представник ОПЗЖ Павленко, хоча є вимога 15 років юридичного стажу, лише 6 років на момент рекомендації і визнання його переможцем конкурсу, як закінчив юридичний вишер, жодного дня не пропрацював на юридичній посаді. Ну, тобто настільки профанацією є цей конкурс, тобто вона не проходила конкурс, вона з порушенням була призначена, Михайло, з порушенням закону. Чекайте, так я хочу просто поточнити, чи я правильно зрозумів. Mm-hmm. Я зрозумів правильно, що головним конкурентом Совгирі був Юрій Павленко з ОПЗЖ? То який з партії регіонів? Їх було 6, тобто наскільки, щоб ми всі розуміли, наскільки абсурдним і взагалі порожнім місцем, вибачте, є конкурс так названий, тому що з 2016 року в Конституції є вимога конкурсного добору суддів Конституційного суду, і це правильно. Замість того, щоб прописати нормальну процедуру конкурсного добору, депутати сказали, ну, конкурс відбувається в комітеті, крапка, фактично. І, по-перше, потрапити на цей конкурс можна тільки, якщо тебе внесли фракції парламенту. Тобто ти маєш бути політично заангажований уже від самого початку цього процесу. По-друге, комітет ніякі конкурсні процедури, ні, їх фактично немає. Комітет всіх, хто приходить, автоматично відправляє, визнає переможцями конкурсу в лапках, і автоматично відправляє на голосування до Верховної Ради, в тому числі визнав переможцем цього конкурсу, саме таке формулювання, пана Павленка, представника ОПЗЖ. Так, тобто там було ще 3 чи 4 людей, якщо я не помиляюсь. Тобто всіх, кого рекомендували фракції, всіх рекомендував комітет. Тобто ніякого конкурсу не було, відповідно, вимога Конституції про конкурсний добір також порушена. Ясно. Пан Павленко – знаний адвокат, юрист і правознавець. Тут ще одна новина, яка з'явилася буквально от зараз, про те, що, ймовірно, як повідомляють джерела Лівого берега, посилаються на інформацію від владної фракції, Ольга Совгиря може претендувати навіть на те, щоб очолити Конституційний суд. Є така інформація, вона не вдалося її ні підтвердити, ні спростувати. Я не думаю, що це можливо прямо зараз, але я би ні від чого нічому не дивувався би, та? Тому що я не думаю, що я голоси під неї в Конституційному суді, це було би дивно. Але, повторюся, всяке вже може бути. Я думав, ну, вже стільки ніколи і не може бути. Я разів собі сказав, наприклад, під час конкурсу ТОСАП, а потім воно ставалося речі, які ще перевершили будь-які очікування, що я вже, чесно скажу, нічому не дивувався би. Але це,
Ну, це небезпечна дуже історія порушення конституції, порушення законів, особливо під час війни, тому що це, окрім того, що ну деконструює фактично державу, це ще й збільшує соціальну напругу, і ну люди не можуть це виправити звичайні інструментами демократії, звичайними способами, та вийти на протест, не знаю, взяти участь в консультаціях. Багато дуже інструментів демократії під час воєнного стану вони недоступні. Це дуже небезпечно, тому що ну це накопичується в людей в суспільстві, яке і так уже досить сильно, ну як досить сильно, яке в шоці знаходиться перманентному через воєнні дії. Такі речі вони просто є небезпечними, окрім того, що є неконституційними і незаконними. Ну так, а в один момент ще може хтось крикнути: ага, агент Кремля, розхитуєте корабель і все інше під час війни, коли говориш про такі порушення і про це все, що було, скажімо так. Михайло, дякуємо. Звісно, це ж не ті винувати, хто роблять порушення, а ті, хто на це звертають увагу. Це ж традиційна тактика відвертання уваги і перенесення з хворої голови на здорову. Ще один дуже важливий аспект, до речі, призначення. Нормально, встигаємо? Дуже коротко, буквально 2-3 речення. Процедура отримання статусу кандидата. Єврокомісія сказала, що потрібен конкурс, і це є нашим зобов'язанням на Конституційний суд. І посилається на рішення Венеційської комісії, яка каже, ніяких призначень не має бути до запровадження цього конкурсу. Це вже четверте призначення судді Конституційного суду попри цю рекомендацію. Але перше з часів ухвалення Єврокомісією рішення Єврорадою про надання нам статусу кандидата. І це дуже підриває довіру, і це фактично є рухом від Європейського Союзу, а не до. І тому це також з цієї точки зору, на жаль, дуже небезпечна історія. Ну і варто називати, що як дали, так і можуть забрати. Процедура теж є. Абсолютно. Є таке положення в рішенні Європейської комісії. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», з нами був на зв'язку. Дуже дякую вам за...